якорі та два абордажні гаке. Фахівці Національного заповідника Хортиця досліджують нові артефакти. За словами реставратора Андрія Денисенка, їх знайшли на дні обмілілого Дніпра у жовтні. І схожих в їхній колекції ще не було. Є схожі, більш-менш, але от саме таких якорів у нас в колекції точно немає. Також тут представлені перед нами дві абордажні кошки. Тобто ми бачимо, що цей якір, він, по-перше, має три лапки, а по чотири лапи не було сенсу мати для закидування. І так, кішка така сама, але вона ще певні питання викликає. Це 100% абордажна, скажімо так, козацька кошка, якими вони користувалися під час своїх атак. Цей якір – найбільший із знайдених. Його вага понад 100 кілограм. Житель Запорізького району Владислав Калюжний розповідає, побачив його, прогулюючись Хортицею. Оце кільце, воно було зверху. Ну, метрів, наверное, 70 від берега. На той момент, коли заходив, було холодно. Було холодно, але бажання трошки перемогло. І головне, ви знаєте, я не гадав, що я його зможу сам витягнути. Цій знахідці близько 300 років, зазначає Андрій Денисенко. Це часів російсько-турецької війни 1735-39 років. Цей найбільший із кільцем. У нас кільцем в колекції таких якорів буквально там 2-3 штуки. Це могла бути і бригантина, але можливо і інші галерного типу плавзасоби, але трохи більші за козацький човен. Рази в два. А цей якір, за словами Андрія Денисенка, датується орієнтовно 17 сторіччям. Його на своїх плавзасобах використовували козаки. У козаків досить широка була палітра плавзасобів і були суда дещо менші за габаритами. Бо для шлюпки він величенький, але для такого човна 20-метрового він якби замалий. Тобто десь щось середнє було близько 10, можливо 15 метрів завдовжки плавзасіб. Цей якір на узбережжі Дніпра знайшов запорізький біолог та мандрівник Валерій Кемінов. Пощастило. Був дуже низький рівень води, і я побачив оці лапи якоря, які торчать трошечки над водою. Витащив на берег, почистив, поняв, що це цікава знахідка. Стан знахідок різний. Ми бачимо, що на цьому якорі вже з'явився ця кулонефрична сталь, тобто поверхневий шар металу ми втратили, і для рестораторів це не дуже добре. Коли ми чистимо метал, ми до цього не доходимо. Тут частково є облущення на лапі, але частково є ще рідна поверхня. Цей якір, він зберігся повністю з верхньою, з рідною поверхнею, яка, будемо сподіватись, не відлучиться під час реставрації, бо часто так буває, що поверхня всипається. Після реставрації та консервації артефакти планують експонувати в Національному заповіднику Хортиця, зазначив Андрій Денисенко. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.